Рада вітати глядачів парламентського телеканалу «Рада». Проект актуально сьогодні в ефірі нашого каналу, і ми будемо говорити про протидію торгівлі людьми. Гостею нашого ефіру є юрист громадського об'єднання «Ластрада Україна» Дар'я Пельо. Пані Дар'я, рада вітати вас у нашому ефірі. І розпочну відразу зі статистичних даних, оскільки торгівля людьми – одна з найактуальніших проблем сучасності, що стоїть на рівні із тероризмом, є питанням національної безпеки. Ну і загалом, якщо говорити про показники, то у сучасному рабстві перебуває понад 20 мільйонів людей. Це по всьому світу. Чи є у вас статистика по Україні, чи ведеться така? Скільки українці попадають у рабство і за яких умов? Доброго дня ще раз. На базі громадської організації «Ластрада України» працює національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства та торгівлі людьми. І, власне, ми фіксуємо, власне, наші звернення, які надходять на національну гарячу лінію. Якщо повернутися до цифри за першу половину 2021 року, з січня по червень, загальна кількість звернень, це було приблизно 17 тисяч, з яких 3,5% це були саме звернення щодо торгівлі людьми. В ці звернення входять інформація щодо надання певних психологічних консультацій, певних правових консультацій. Люди звертаються інколи щодо своїх родичів, близьких, друзів, знайомих, оскільки інколи людина, яка потрапила дійсно в ситуацію торгівлі людьми, в ситуацію певного такого рабства, жебрацтва, вона не може подзвонити. Тому ця цифра саме щодо нашої гарячої лінії. У національної поліції, в органів поліції інша цифра, оскільки це більше офіційна статистика щодо повідомлень, звернень та інформації, яка внесена в реєстр досудових розслідувань, саме по кримінальним провадженням, в них буде дійсно інша цифра. Пані Дар'я, ну, власне, чому ж люди стають жертвами торгівлі? Ну, насправді, тут є дуже багато таких аспектів. Ми тут можемо повернутися до, власне, економіки країни, до певного такого економічного стану, в якому проживає населення, в принципі. Зараз, в останній рік-півтора року, це є пандемія, оскільки дуже багато, в принципі, залишилося осіб без роботи. Ну, і також це такий стереотип, що за кордоном можна все ж таки заробити більше, бо в нас дуже багато заробітчан, вони виїжджають за кордон працювати, інколи вони дійсно не розуміють, що вони можуть потрапити в ситуацію торгівлі людьми, оскільки оголошень зараз купа, їх можна побачити, напевно, на кожному кроці, просто по вулиці йшовши. Якщо ми відкриємо інтернет, там також багато оголошень, що шукаємо в Польщу, в Чехію, дуже багато оголошень. І насправді є, в принципі, існують алгоритми, як попередити цю ситуацію для того, щоб до того моменту, як особа знаходить роботу, щоб вона, в принципі, розуміла, що існують певні ризики, і ці ризики треба подолати фактично, щоб не було цієї ситуації. Пані Дар'я, тобто, якщо ми говоримо про рабство, то насамперед тут найбільша кількість українців, які попадають, то саме в трудове рабство, так? Через економічну ситуацію, через нестачу коштів, їдуть зазвичай працювати за кордон. І проблема в тому, що вони там нелегально працюють. По-перше, перша проблема, що вони працюють нелегально, оскільки в нас є такий ситуація, коли особа, яка виїжджає на 90 днів, вона там працює, це вже фактично нелегально, оскільки 90 днів – це в нас туристична віза діє. По-друге, це те, що особа, в принципі, не домовляється ні про які заключення договорів, підписання контрактів, хоча це має бути обов'язково. Також великою проблемою є те, що коли особа шукає все ж таки можливість заробити за кордоном, вона не знаходить інформацію про ту фірму-посередника, чи дійсно вона працює легально. Оскільки в нас є перелік організацій, які діють на території України, які можуть надавати послуги посередника щодо працевлаштування за кордоном, і люди інколи про це навіть не знають. Вони не знають, де подивитися, чи є взагалі таке. А цю інформацію важливо дивитися, уточнювати в органах виконавчої влади, оскільки цю базу вона фіксується саме в Міністерстві соціальної політики. Ну, от, власне, про питання порушення трудових угод під час працевлаштування людини говорили і під час круглого столу, який відбувся у Верховній Раді буквально днями за участі і законодавців, і представників усіх відповідних відомств, і міжнародних експертів, принаймні всі разом. Експерти вирішували, який же знайти вихід із ситуації. Ну, от, власне, різні звучали коментарі і думки з приводу трудового порушення саме трудового законодавства.
законодавства, я пропоную послухати голову підкомітету з питань правоохоронної діяльності Олександра Дануцу. Він наголосив, власне, які ж основні проблеми у сфері торгівлі людьми виникають сьогодні в Україні. Давайте послухаємо Олександра Дануца. Основною проблемою у сфері торгівлі людьми називають саме порушення під час працевлаштування. Слід розуміти, що чинна система захисту осіб при працевлаштуванні за кордон не працює. Це ілюструє наступний приклад. Незважаючи на 1,7 мільйонів запрошень на роботу, наданих нашим громадянам у Польщі в 2017 році, тільки 12 400 людей виїхало працювати в цю країну через ліцензовані компанії. Ну, от, власне, така офіційна, да, риторика, от, власне, це пояснює самі ж законодавці, чому так відбувається. Ви кажете, що є на сьогодні єдина база, на так. базі профільного соціального комітету, чи користуються нею українці, чи знають щось про неї. І, знову ж таки, чи гарантує вона, що ти поїдеш за кордон, будеш працювати в тій чи іншій компанії і не потрапиш в трудове рабство? Чи працюють ці організації легально? Вони працюють легально, оскільки вони отримують певний такий дозвіл, ліцензію на здійснення послуг з працевлаштування на території України саме за кордоном. Чи можемо гарантувати ми, що вони, що людина не потрапить в ситуацію рабства або торгівлі людьми? Ну, це питання, напевно, риторичне, оскільки це може гарантувати лише роботодавець, який, власне, знаходиться за кордоном і надає цю роботу. Про цю базу люди, вони знають, але мала дуже кількість. Ті, хто не знають, вони все ж таки не шукають взагалі офіційної інформації про те, чи фірма ця існує, чи це просто особа надає такі послуги посередника. Тобто тут важливо цей компонент інформаційного просвітництва. Тобто інформаційна кампанія має бути. Більше, скажімо так, поширена інформація про те, як виїхати легально за кордон і які можуть бути гарантії, що ти там будеш легально працювати, будеш отримувати якісь там соціальне забезпечення, якусь підтримку і випадку, наприклад, якихось проблем, куди ж звернутися. Ну, от, власне, ті люди, українці, які виїжджають за кордон і стикаються з цими проблемами, вони знаходяться в іншій країні. От як їм бути? Насправді, якщо ми говоримо про фірму, яка надає послуги посередництва, тобто вона надала свої послуги, все легально, все добре, але потім особа виїхала за кордон, і там стається якась ситуація, коли дійсно починається ситуація рабства, то ми маємо звертатися все ж таки до правоохоронних органів цієї країни, так, де особа знаходиться, бо якщо ми подумаємо, що особа, наприклад, знаходиться в Польщі, і вона буде звертатися за місцем свого проживання, ну, на жаль, поліція за місцем проживання, вона не зможе нічого зробити, ну, бо фактично це потрібно, щоб було саме відбувалося розгляд цієї інформації, яка надходить до поліції, саме за місцем знаходження тієї особи. Тому фактично потрібно і необхідно звертатися у разі порушень прав людини за кордоном до поліції, до служб підтримки, які саме знаходяться на цій території, де особа працює. Пані Дар'я, а чому от власне все більше говоримо про Польщу? Туди найбільше їде українців? Насправді це не лише Польща, це найближчі країни, які знаходяться фактично до кордону України, які знаходяться в Європейському Союзі. Це і Польща, і Чехія, тобто. Але оскільки це найближчі країни, то дійсно відсоток осіб, які виїжджають туди, це найбільший відсоток. Ну, от дивіться, власне, яка кримінальна відповідальність передбачена, якщо вдасться все ж таки довести, що людина потрапила у трудове рабство, що людина не легально працювала, не була офіційно оформлена на роботу. І чи долучена Україна до цих міжнародних стандартів, і чи діють вони однаково, скажімо, ця законодавча база по всій Європі? Саме в національному законодавстві у нас в кримінальному кодексі закріплена стаття 149 «Торгівля людьми». Відповідно до цієї статті особа, яка є організатором фактично цієї ситуації торгівлі людьми, вона буде покарана відповідно до кримінального закону. Щодо міжнародних зобов'язань, ми розуміємо, що Згідно цієї статті, яка передбачає, яке покарання це передбачається? Це обмеження волі, позбавлення волі. І ми на який строк? Я не скажу зараз точно, але тобто це є обмеження. Тобто суттєво. Так, мені здається, що це суттєво має нести але, покарання особа, яка здійснила цей злочин. Але якщо ми говоримо про саме закордонні роботодавців, які знаходяться за кордоном, то згідно цієї статті покарана буде особа, яка фактично є посередником, тобто особа, яка надала ці послуги. Бо, на жаль, ми не можемо притягнути до відповідальності відповідно до кримінального кодексу особу, яка є громадянином іншої країни і є фактично не знаходиться на території України. Вона буде, якщо в
цьому разі будуть діяти міжнародні зобов'язання, та, власне, особа, яка потрапила за кордоном, вона має звернутися до тієї органів поліції, органів правопорядку, що порушились права людини, і вона потрапила дійсно в ситуацію торгівлі людьми. Але ми маємо також розуміти, що є ситуації торгівлі людьми, які відбуваються саме в межах нашої країни. Тоді звертатися в будь-якому випадку потрібно до поліції, і, власне, поліція буде розглядати цю ситуацію з точки зору. А такі, пані Дар'я, такі випадки в межах України часті? Вони не часті, але вони є. Тобто, якщо вони є, ми чуємо по телебаченню, в засобах масової інформації, бо вони такі досить гучні. Тих українців, які опиняються за кордоном, от наскільки гарантовано захищає європейське законодавство, наскільки вони можуть отримати захист там, я маю на увазі вже судове провадження. Давайте говорити про те, що особа може отримати захист, якщо вона все ж таки легально виїхала, якщо в неї тільки за таких умов. Так, якщо фактично в неї є оці документи, контракти щодо трудових зобов'язань, коли вона працює дійсно по документам, а не просто виїхала по туристичній візі, бо це є дуже важливо в цій ситуації. Так, а якщо виїхала за туристичною візою, що тоді? Це фактично не є. Вона може розраховувати на якусь допомогу, принаймні, держави? Саме від нашої держави чи іншої держави? Ну, від нашої, оскільки вона представник нашої країни. На жаль, якщо особа виїхала за кордон і вона там працює, але в неї немає ніяких підтверджуючих документів, що вона дійсно мала певні трудові відносини, це є не те, що складно довести, але це буде ускладнювати ситуацію для правоохоронних органів, якщо ми говоримо в контексті саме поліції. Так, я вас почула. А от, власне, що стосується українського законодавства, то учасники круглого столу, про який я вже згадувала, наголошували на тому, що судами при розгляді справ про торгівлю людьми, попри тяжкість кримінальних правопорушень, часто ухвалюються які вироки і винні залишаються непокараними. Давайте послухаємо із цього приводу, що говорить голова Комітету з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас. Прошу режисерів допомогти нам у цьому, показати його коментар. Цьогоріч діяльність правоохоронців значно активовано та вже зареєстровано 225 кримінальних правопорушень за фактами торгівлі людьми, що майже на чверть більше, ніж торік. В цілому по державі на 40% збільшилась кількість осіб, яким повідомлено про підозру у скоєнні цього злочину. Ну, як ви прокоментуєте цю ситуацію, чи є у вас, власне, певна інформація з цього приводу? І загалом, чи, скажімо так, достатня та кримінальна відповідальність, чи потрібно сьогодні її посилювати? Насправді, стосовно того, що стало більше кримінальних проваджень і більше інформації доноситься до поліції, це, в принципі, є такий дуже добра тенденція, що люди все ж таки вони звертаються до поліції, якщо порушуються їх права, вони шукають можливості для того, щоб притягнути до відповідальності осіб, які, власне, були посередниками або, в принципі, були організаторами в цій ситуації. Це є дуже добре. Стосовно підвищення або підсилення кримінальної відповідальності стосовно осіб, які вчиняють торгівлю людьми, це є дуже добра теза, оскільки суди, вони дійсно і в деяких випадках вони призначають покарання дуже м'яке для ситуації в торгівлі людьми. Тому це дуже важливо проводити все ж таки оці інформаційні роз'яснювальні роботи серед населення, а також підвищувати навчання серед і правоохоронних органів і судових структур, оскільки ця ситуація є дуже жахливою і потрібно все ж таки, щоб покарання було відповідно до і вимог законодавства, і тих дій, які вчинили ці особи. Я з вами цілком погоджуюся, що потрібно все ж таки проводити цю інформаційну кампанію, оскільки небезпеку видно не відразу. От людина їде у пошуках кращої долі за кордон, влаштовується на роботу, а потім виявляється вже з часом, в якій пастці вона опинилася насправді. От, власне, щоб вона не опинилася в такій пастці, які поради заздалегідь, що потрібно, на чому наголосити, до чого підготувати людей, на що вони мають звертати увагу? По-перше, ми будемо говорити про те, що особа, вона дійсно хоче заключити цю трудову угоду про виконання певних трудових обов'язків, і особа має, по-перше, якщо вона знайшла якусь фірму, особу-посередника, який надає послуги з працевлаштування, ми маємо подивитися, чи є ця особа в реєстрі осіб або компанії, які надають ці
послуги з посередництва для працевлаштування за кордоном. Ця інформація вона є на сайті в вільному доступі на сайті Міністерства соціальної політики або Служби зайнятості України. Тобто можна подивитися з юридичними адресами, з інформацією, яку надає ця компанія або особа. Це по-перше. По-друге, якщо з компанією все добре, тобто ми бачимо, що компанія дійсно легально працює на території України, дуже важливо потурбуватися про перелік документів, які ми підписуємо, уважно їх читати, бо інколи ми не читаємо те, що підписуємо, і після цього настають певні наслідки. По-друге, якщо ми пройшли ці два етапи, дуже важливо також підтримувати контакт з родичами, також можна залишити певні копії або скан копій документів, які ви підписали, або відсилати їм фотографії, якщо ви там вже підписуєте за кордоном, щоб в них був також певна інформація про вас, де ви, що ви робите, в якому ви населеному пункті знаходитесь, тобто вся детальна інформація про вас. Також, все ж таки, якщо особа вже знаходиться і виконує свою трудову діяльність за кордоном, дуже важливо підтримувати контакт з родичами і стежити фактично за тим фактом, щоб у особи не відбрали її майно, паспорт, ми говоримо також про телефон, щоб був контакт з родичами, жодних документів, щоб особи не відбрали, а особисті документи, які посвідчують її особу, цей паспорт, різні інші документи, які мають бути особи, вони мають бути при ній. Тобто вона не має віддавати їх, бо це вже фактично привласнення особистих документів. І коли у особи відбирають документи, тут вже може різна ситуація відбуватися, яка виходить поза межі законодавства. Якщо українець опинився в такій небезпечній ситуації, от куди насамперед потрібно йти? Уже там, ну, на території іншої країни, да? До кого звертатися насамперед? Це поліція чи все ж таки посольство українське? Це мають бути два паралельних процеси. Це, по-перше, поліція і Міністерство закордонних справ. І паралельно, якщо є контакт з родичами, щоб родичам повідомити про цю ситуацію, щоб родичі могли паралельно звертатися в поліцію, якщо вони знаходяться на території України, якщо ці послуги надала компанія певна, щоб родичі зверталися до поліції, писали заяву про вчинення ситуації торгівлі людьми. Пані Дар'я, ну ви у нас юрист, представляєте громадську організацію «Ластрада». От чи часто такі були випадки, коли за кордоном все ж таки людина опинялася у трудовій пасі? І чи вдавалося, в який термін, наскільки складно, легко повернути її сюди, в Україну, якщо вона залишалася без того ж самого паспорта, без документів? Насправді на національну гарячу лінію надходять дуже різні звернення, вони є різноплановими. Тобто на цю національну гарячу так. лінію звернення можуть надходити із-за кордону? У нас є електронні канали комунікації, так. і особи можуть звертатися в письмовому варіанті, угу. і за допомогою телеграм-чату звертатися. На національну гарячу лінію надходять різні звернення. Це можуть бути і особа, яка тільки планує виїхати за кордон, і вона намагається знайти інформацію щодо безпечного виїзду за кордон. Тобто консультацію так, певно отримати, так? Так, для того, як перевірити цю компанію, або, в принципі, що робити, щоб не потрапити в будь-яку ситуацію, бо зараз, в принципі, все ж таки, якщо ми говоримо про цю інформаційну компанію, вона дійсно є. Тобто ми можемо побачити в будівлях органів влади різні плакати, брошури, що дійсно є така ситуація, особа може про це згадати, знаєте, в такий момент. По-друге, особи інколи вони телефонують, коли вони, власне, вже приїхали, і в них відбулася якась ситуація, але вони не розуміють, що це була торгівля людьми. Тобто вони виїхали без документів, маючи на увазі без трудового контракту. Угу. І вони вже повертаються, і вони телефонують, і розповідають свою ситуацію, і ми кажемо, що це була дійсна ситуація, торгівлю людьми, тобто якщо ви працювали без будь-яких документів, у вас забрали ваш паспорт, фактично, і ви працювали без певних таких умов роботи, коли ви працювали всю добу, ви не мали вихідних, це ж дійсно є ситуація торгівлі людьми. Це певне таке рабство трудове, коли особа не має часу на відпочинок, а лише працює, тим паче, коли забирають документи. Тобто дзвінки дуже різні надходять. Але людина поїхала працювати за кордон без належного трудового законодавства. Так, от, власне, так. в таких випадках можна довести, що людина там все ж таки опинилася в трудовому рабстві? Все ж таки ми повертаємось до того, що якщо відбувається звернення до поліції, пишеться заява від особи, в ній вказується вся інформація, але також мають докладатися певні такі докази, документи, які будуть підтверджувати, що вона дійсно
перетинали кордон з метою працевлаштування. Якщо особа не може надати такі документи, це можуть бути різні... Тоді може бути відкрита кримінальна справа? Це насправді дуже залежить від доказової певної бази, яка надасть ця особа. І від поліції, власне. Як вона буде мотивована, в принципі, відкрити кримінальне провадження з цієї ситуації саме. Угу. Ну, от, власне, ви вже згадали про те, що на сьогодні існують і безкоштовні дзвінки, і гарячі лінії. Наскільки от достатньо такої, ну, скажімо, таких гарячих ліній, щоб можна було позвонити і з'єднатися з консультантом для того, щоб отримати певну інформацію для виїзду за кордон і щоб не опинитися в такій жахливій ситуації, як трудове рабство. Насправді зараз дуже багато можливостей для того, щоб кудись подзвонити і отримати певну інформацію, таку первинну або будь-яку правову консультацію, або в принципі просто інформацію. Наприклад, ми не говоримо лише про нашу національну гарячу лінію, яка працює на базі громадської організації «Ластрада Україна». Є різні міжнародні організації, наприклад, міжнародна організація з міграції, яка займається лише питаннями міграції, куди входить в принципі торгівля людьми. Ми говоримо також про канали комунікації, які надає Міністерство закордонних справ, оскільки також є одним із каналів комунікації, важливо в принципі звертатися. Дуже багато зараз громадських міжнародних організацій, які надають також консультації як в межах країни, так і за кордоном, оскільки є особи, які в принципі можуть телефонувати туди. Ну і плюс я би додавала б ще таку інформаційну кампанію для того, щоб більше було інформації про те, що існують такі гарячі лінії, куди можна звернутися у будь-який момент, тобі не відмовлять, і ти навіть безкоштовно отримаєш ту чи іншу консультацію перед тим, як виїжджати за кордон. Я би ще би повернулася до законодавчої складової, до круглого столу. Власне, можливо, найближчим часом будуть напрацьовані відповідні законодавчі ініціативи, оскільки наголошували учасники, зокрема законодавці, що на розгляді зараз два законопроекти 5134, 5134-1. Ну, от, власне, мова йде про те, що Кримінальний кодекс України сьогодні не передбачає як такого поняття здійснення іншої незаконної угоди об'єктом, якої є людина. І на практиці це призводить до складнощів притягнення до кримінальної відповідальності саме тих осіб, які вчиняють дії, направлені на передачу або отримання людини. Як приклад таких дій – це дарування, оренда, надання у безоплатне користування, передачі людини в рахунок погашення боргу. Тобто навіть так людину можуть передати в рахунок погашення боргу. Ну, хочеться сподіватися, що відповідні ініціативи будуть, скажімо так, і обговорені, і підтримані парламентом. Ви вже говорили про те, що потрібно посилити кримінальну відповідальність. От наскільки Україна сьогодні виконує, скажімо так, міжнародне, да, правове поле, наскільки ратифіковані всі міжнародні відповідні конвенції для того, щоб протидіяти торгівлі людьми? Насправді, я почну з того, що важливо для того, щоб виконувати міжнародні зобов'язання, важливо почати саме з роботи всередині країни, тобто про ці кримінальні провадження, про які говорив пан з Комітету правоохоронної діяльності. Важливо про те, щоб для початку в Україні все ж таки всі звернення, заяви, повідомлення про те, що вчиняється ситуація трудового рабства, вони розслідувались, вони були внесені і зареєстровані як кримінальні провадження. І потім вже говорити про міжнародний досвід, коли дійсно може відбуватися певні, виконуватись певні міжнародні зобов'язання про те, що якщо ситуація дійсно відбувається за кордоном, але постраждалими є громадяни іншої країни. Ну от наскільки потужним є сьогодні цей міжнародний досвід, який Україна все ж таки повинна вивчати і скористатися? Адже ну, у нас також ведеться робота, наскільки я зрозуміла, ну, на 100% і гарячі лінії працюють, і законодавче поле, і ухвалюються рішення певні. От, власне, ще законодавчі ініціативи, які пропонує розглянути найближчим часом комітет. Але так чи інакше, якщо говорити про міжнародний законодавчий досвід, що насамперед ми маємо взяти звідти? Насамперед, ми маємо взяти певний такий елемент співпраці та партнерства з правоохоронними органами інших держав. Це мають бути прописані, також регламентовані канали комунікації, як ми можемо з ними співпрацювати, яким чином прописані певні алгоритми, якщо ситуацію потрапила громадян або громадянка іншої країни, і також це має бути прописані також міра відповідальності, якщо особа є або постраждалою, або навпаки вона є саме організатором цієї ситуації. Тобто це все має бути прописано, і це співпраця та партнерство, вони мають бути відбуватися, власне, для того, щоб
ситуацій таких ставало менше. Дякую вам за цікаву розмову. Дар'я Пельо, юрист громадського об'єднання «Ласт Рада Україна», була гостею нашого ефіру. Дякую, що ви були разом з нами. Залишайтесь на парламентському, не перемикайтесь. Ми працюємо для вас.